Дай Божий вам, шановні гості, дорога родина, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні робимо роботу по проханню наших військових. Це є такі кейси. Накидаю вам ескіз. Значить, кейс має виглядати свого роду посудина. Посудина. Так. Адаква. Тут в нас різьба. Ну, тут, ясне діло, фаски. Це ескіз. Отут, в цьому місці, я так от намалюю. Має бути накаточка. І відповідно до цієї всієї штуки має бути отака пробка. Пробка, кришка. Хто як каже. Канавка для виходу різця, глухе дно. От такого. Різьба. Різьба. Ну, фаски само собою, і також отут накатка. Значить, приблизні розміри. Приблизні, бажані розміри, бажані. Той маркер не пише вже. Візьмемо інший. Він є червоний. Значить, бажані розміри. Це є оцей діаметр від 110 до 115. Оцей габарит. Скільки тут? 180-200. Кришка довжиною 20-25. Значить, єдиний такий побажання, мінімальна товщина стінок 4 мм. Тобто отут 4 мм, отут мінімально 4 мм, тут 4 мм і відповідно дно. Це мінімально, може бути більше, але не менше. Такі вимоги. Далі, допустима ця річ бути зварною. Зварною у вигляді, чи шов буде звідси зварювальний, чи з надвору, чи тут, чи з того боку, нема різниці. Допустимо це робити з труби, товщина стінки має бути відповідна тільки так. Заварена заглушка і виточена пробка. Ну, пробку ніхто точити зварною не буде. При такій товщині виточим стільняка. Труба в мене є. Труба в мене є з товщиною стінки 6 мм. Сюди варимо бублик, в мене є такі відходи. То виточимо. Значить, накаточка тут. Накаточка тут. Тут таке трошки збільшення діаметру. Ну, для того, щоб так мало бути. І отут має бути накатка. Не при дні, а тут. Допустиме піднутрення на дні, щоб воно стояло. Різьба довільна, яку майстер захоче, таку і навалить. Матеріал сталь. Значить, як будемо робити? Перше, ріжемо трубу, труба в мене є. Нестандартна труба, цільно тягнута. Товщина стінки 6 мм, і у мене є припуск зверху навіть на міліметр на проточку. Сюди ми вварюємо. Варимо, подивимося, який в мене бублик є. Можливо, ми варимо отаким макаром. Звідси шов фаску, звідси шов фаску. Потім звідси підторцуємо. І якщо вийде, заваримо зсередини. Потім беремо зато. Ну, спочатку обертаємо, підторцовуємо на гладко. Проточуємо зверху. Розвертаємо. Беремо зато. Робимо проточку тут. Ріжемо різьбу, катаємо накатку. Та деталь буде готова. Тепер по оці. Все залежить від того, яку я знайду кусочок металу. Якщо я знайду кусочок металу довгий, то будемо робити методом за хвоста. Тобто точимо,
катаємо, ріжемо різьбу, потім чи відрізали, чи з другого боку старцували. Якщо знайду кусочок металу вузький, тоді прийдеться робити макаром таким. Спочатку точимо все ото звідси, без різьби. Беремо тут на розжим, катаємо на катку, потім з розворотом проточуємо на чисто діаметр під різьбу, ріжемо різьбу різцем. У нас тут вийде 25, якщо навіть 20. А, момент, що скільки різьби тут, стільки різьби тут. Тобто при закрученому стані пробка має заховати різьбу. Такі чомусь вимоги. Тобто, якщо в нас загальний габарит тут 20, і тут 4, значить оця проточка буде 16. А якщо 16, а ще канавка для виходу різця міліметра, ну нехай 2. Ну я роблю 2. Прийнято більше давати, ну я роблю 2. Мені вистачає, щоб зайти різця. Ну нехай 3, хай буде 3 міліметри канавка для виходу різця, 16, 3. Тобто 13 міліметрів різьби. І якщо 13 мм різьби, значить і тут 13 мм різьби. Якщо тут буде все довше, значить і тут буде все довше. Тобто будемо виходити з того, які куски бляхи є. Так, їх треба нам... трохи треба, не буду оголошувати кількість, то не має ніякого значення. Куди це йде, не має ніякого значення. Все йде на благо батьківщини. Приємного вам перегляду. Погнали. Так, труба. Товстостінна. Ну, стінка міліметрів 6, нам цього достатньо. Є. Далі. Так, точимо донишко. Знайшов в себе такий кусочок, він туди з зазором заходить всередину в трубу, але нам під зварку достатньо. Та засверловка нічого не цей, ні на що не впливає. Йдемо те заваримо і продовжимо. Так, ще крім того ми зробимо ето. Добре. Так, ми на максималочках. Після зварки помаленьку не спіша.
Все чуть. Підпер грибком, просто так підпер, концентровки не робив. І катаємо на катку. Рекомендую час від часу дути повітря, щоб здувати з роліків, якщо виходить там стружечка, тоді її не приминає. О, гарно виходить на сильця, тільки більше, хай катає далі. Накатати. Коли накатка груба, така зла. Так. Є. Тепер.
Ну, можна півтора, можна два. Давайте два. Ну що, і... Давайте я цей... Я вас трошки тут ближче посажу. Наше потім буде всередині фарбуватися. Нам головне зробити марафет оцей. Ну як марафет? У нас все готово. Накатка є, різьба є. Все, дно зроблено. Далі їдемо. Які будуть консерви. Підторцував розмір, бо я трохи забагато різьби зробив. Я за великий кусок врізав. Добре, що так. А нас там 104. Канавка для виходу із ця є. Тепер ми беремо, то ще будемо чистовуху потім підбирати. Тепер ми беремо, у нас просто заготовка коротка, у нас не сильно розжинешся. Ми зараз беремо її на розжим, золотий діаметр. Точимо зверху і робимо накатку. А тоді, так, на малишу я взяв на розжим. Тут просто витишка в кулачках трошки довше для надійності. Торцуємо, зараз робимо паску, накатаємо зверху. Там тільки з краю накатка має бути. Так, і накатав. Тут тільки з краю має бути, тут так задумано. Так. Готово. Тепер ми візьмемо тут, от гарно виходить накаточка, так? Бляшкою і наріжемо різьбу. Погнали. Так, ріжемо різьбу. Ріжемо на виворіт від патрону на двір. І...
по ідеї, один прохід для гостей столиці. Резьба навалена. Так, ну що ж, получився такий кейс. Пробка. Потім ще з ним буде трохи роботи. Це ще не кінець. Тут ще мають сверлитися отвори під пломбування. І так далі. Ну і ще там багато чого. А потім в кінці він йде на оксидування. Ну, таких кілька штук треба. Труба є. Листовий метал є на дно. Бублики такі нарізані, заглушки. Відходи від плазми. Блінчики на то купили. Все, мають бути отакі речі. Не треба ніякої гумки, нічого. Я не знаю, куди і що. А навіть якби і знав, я би вам спеціально не сказав. Ну, коротше. Все, всього найкращого. Такі от слоїки на закрутку, на огірки, на малину, на капусту, на помідори, на той кабачкову ікру і так далі, і тому подібного. Всього вам найкращого, удачі, робіть гарно.